Під меланомою медики розуміють пігментовану злоякісну пухлину, що розвивається на шкірі людини. І якщо нею легковажити, шкода здоров'ю може стати непоправною, кажуть спеціалісти. Тож, аби вкотре звернути увагу на цю проблему, 24 квітня в Україні оголосили Днем боротьби з меланомою. І цей час радять використати для обстеження власного тіла. Наша мета як лікарів-дерматовенерологів – звернути увагу кожної людини, в якої є ті чи інші новоутвори на шкірі, в першу чергу пігментовані, тобто з наявністю пігменту, вони коричневого кольору. Не чекати, що буде відбуватися з цим новоутвором, а якнайшвидше звертатися на консультацію. Спершу медик оглядає уражені ділянки шкіри візуально. Та цей спосіб є приблизним і поверхневим, пояснює лікар. Тому наступний етап – це дерматоскопія. Дерматоскопія проводиться отаким апаратом. В руці лікаря він може бути прикладений до будь-якої ділянки поверхні шкіри, для того, щоб вивчити той чи інший новоутвір на шкірі під тим збільшенням, який дозволить оцінити, доброякісний елемент чи ні. Часто їхні пацієнти, кажуть спеціалісти, турбуються через злоякісність своїх родимок, оскільки не завжди відрізняють їх від меланоми. Родимки – це елементи на шкірі, забарвлені в коричневий колір різної інтенсивності, або і безбарвні, тобто без присутності пігменту, які появляються або з народженням, або в різні періоди життя після народження. Тобто родимки – це є таке дуже збірне поняття, дерматологічне. За оглядом родимок звертатись до медиків також потрібно, наголошує лікар. Та вони рідко стають злоякісними. Дуже багато пацієнтів бояться власне переродження. Якраз переродження вроджених пігментних елементів надзвичайно рідко трапляється, переродження в злоякісний елемент. Меланома, і це доказано у більшості країн світу, частіше виникає спонтанно на видимо здоровій шкірі. Тобто родимка і меланома – зв'язок не такий тісний, як це побутує. Звернутися до лікаря в обласний шкірвендиспансер можна не лише 24 квітня. Огляд на меланому чи решту новоутворень проводять у будь-які інші робочі дні. До того ж, прийом завжди безкоштовний, каже медик, оскільки диспансер є державним медзакладом.